1 грудня виповнилося рівно рік з того часу, як відійшов у вічність видатний український мислитель, філософ, громадський діяч та письменник. Людина, яка належала до тих, кого називають совістю нації – Євген Сверстюк. Аби згадати про цю велику постать та поділитися спогадами, товариші письменника у цей день організували вечір спогадів. «Табір звільнив людину, – пише він згодом, – від таємного страху, від прихованого пристосовництва і так далі». Окрім цитат Євгена Сверстюка, присутні, які його знали, поділилися своїми спогадами, думками та позиціями, які відстоював письменник. «Надзвичайно, якось просто він вмів говорити про складні речі, не примітивізуючи, не баналізуючи їх, не спрощуючи навмисно, але якось так дохідливо і наголошував на тому, щоб ми не втрачали вагу все ж таки слова». Своїми спогадами поділився і політв'язень Ігор Калинець. Письменник каже, Євген Сверстюк був зразком послідовної боротьби за нашу державу і її мораль. А ще Євген виступав за примирення православних церков і був дуже близьким другом греко-католицької церкви. «Я вважаю його тим сміливцем у 60-ті і пізніші роки, сміливцем тим, що ми називаємо революціонером. Революціонери бувають різні, бувають полум'яні з різними промовами, з різними гострими виступами. Він це робив інший спосіб, дуже лагідний, спокійний, світлий, про що сьогодні і говорилося». Василь Осієнко, який є літописцем українського руху другої половини 20-го століття, зауважив, що з 500 фотографій, які у нього є, пана Євгена Сверстюка, близько на 450 Євген Сверстюк сміється. Тому можна сказати, що це була така життєрадісна людина, яка була водночас і доброю, від якої йшло це світло. Український письменник, дисидент та колишній політв'язень пішов із життя торік у грудні, на 86-му році, після тривалої хвороби. За собою він залишив вагомий слід у літературі. Тональність його творів була повчальною, але аж ніяк не нав'язливою. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.